Вітаю! В цьому відео подивимось на варіанти виконання домашнього завдання з попереднього уроку, тобто з 4-го уроку. Завдання було наступне. Напишіть програму, яка отримує змінну x число від користувача. Це перший крок. Потім перевірка, чи є введені дані числом. Наступна частина – це вивід повідомлення в консоль, залежно від результату перевірки та значення змінної. І ось умови, які треба було реалізувати. Ну і додатково це виконати завдання двома варіантами. Давайте подивимось на перший варіант. Перша частинка – це оголошення змінної x і її ініціалізація за допомогою методу prompt, точніше результату роботи методу prompt. Далі йде перевірка, яка має в собі і перевірку на те, чи введене число, і наступні варіанти самого значення. Дивіться, isNone, метод, який вам знайомий по попереднім урокам, він перевіряє, чи є введена інформація не числом, да? Тобто not a number, чи є введена інформація не числом. Якщо вона не число, то тоді ми що отримаємо? Тоді ми отримуємо true. Коли ми отримуємо true, спрацьовує в if-і, в умовному операторі, спрацьовує це тіло цього if-а, перша, та? На першу умову, на цю, на перевірку, спрацьовує ця частинка, і в консоль виведеться, що ви ввели некоректну інформацію. Якщо ж там не є не число, тобто там є число, то тоді ми продовжуємо, що? Продовжуємо наступні перевірки. Ми перевіряємо, чи є це число більше 10, виводимо консоль, що це число більше 10. Якщо ми маємо, тобто ця умова не виконується, тоді ми йдемо далі, else, if, перевіряємо, чи є це число менше 10, і виводимо, якщо воно менше 10, такий рядочок. І якщо ці умови всі три не виконуються, відповідно, спрацює остання умова, яку вже перевіряти не потрібно. Якщо це все ж таки число, але воно і не більше, і не менше 10, то це єдиний варіант, коли воно дорівнює 10. І давайте перевіримо в консолі браузера, як це працює. Я скопіюю цей весь код, введу його сюди і запустимо його на виконання. З'являється промпт. І давайте перший варіант. Я нічого не ввожу. Просто відправляю ось це. Ви ввели некоректну інформацію. Наступний запуск. Я ввожу, наприклад, 10. Ось таким чином. Тобто 10 дорівнює 10. Це у нас останній варіант спрацював. І давайте спробуємо будь-який варіант, там, де буде якесь число більше, наприклад. Більше 10. Ну і, відповідно, вже останній варіант, коли у нас, наприклад, мінус 10, то у нас мінус 10 менше 10. Ось це перший варіант роботи цієї програми. Ось таким чином відбувається. Якщо говорити про інший варіант, то, звісно, зважаючи на те, що минулого заняття ми роздивилися різні варіанти умовних операторів, то подібно до того, що ми можемо зробити з таким багаторівнєвим if, else, if, ми можемо це замінити на switch з його кейсами. Тобто запит від користувача такий самий, і далі йдуть подібно до тієї структури, тільки тут перший if був з перевіркою на число, а тут це просто один з кейсів. Тобто або цей кейс, або цей кейс, або цей. І дефолтний, який так само як else тут, має вивід, що це число дорівнює 10. Також можемо його запустити і хоча б один варіант подивитись в консолі. Так, очистимо консольку, вводимо знов і запускаємо. Так само. Будь ласка, ввели некоректну інформацію. Тут, наприклад, ввели якесь велике число, більше. Далі вводимо, знаю, мінус 0. Мінус 0 менше 10 в будь-якому разі. Да? Тобто це все одно число, чи має сенс, чи не має сенс, але все ж таки це число. Да? Так, і мінус 10. На цьому прикладі мінус 0 ви бачите, що? Ви бачите, що ці коди, такі програми, вони не є самодостатніми. Да? Тобто можна шукати такі
тонкі моменти, скажімо так, да, в яких я маю на увазі ось такий момент, коли це не має сенсу, тобто немає повноцінної перевірки, є лише перевірка, чи є це число, чи не число, а повноцінної перевірки, яка б охоплювала якісь там всі дурнуваті варіанти, скажімо так, то її тут немає. Відповідно, це показує вам, що програмування – це, навіть коли у вас, ви знаєте, там базові якісь знання, це все одно не просто користування певним набором правил, да, а побудова ще певної логіки, можливість прорахувати певні варіанти, що може ввести, особливо це коли стосується введення даних від користувача, то тут потрібно мати такий певний захист від дурні, як то кажуть, да, в вашій програмі. Сподіваюсь, у вас з домашнім завданням вийшли подібні варіанти, або якщо щось не вдалося, то ви тепер побачили, які варіанти можуть бути, і пазл стосовно домашнього завдання, стосовно такого виконання, такого проєкту у вас склався.